Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM – успішний емоційний інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM – організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття вправа 5 розділу «Підсвідомість». Тема – дослідження вашої підсвідомості, які висновки вклалися в вашу підсвідомість протягом життя та що вам потрібно далі. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер смартфона, або наберіть форму самі, чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповідь. В описанні під відео розказано, як замовити форму. Форм на екрані буде 8. Кожна буде по 20 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно, а надавши правильні відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до відео, а вже залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть свідоміше і відповідальніше, а значить обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую вам переглянути уроки 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ох, як багато! Уроки розділу «Підсвідомість», в яких приведені приклади дослідження підсвідомості і правильності її формування. Посилання внизу під відео. Але обов'язково це зробіть, бо перегляд уроків освіжить все потрібне в вашій пам'яті і допоможе краще зробити практичну вправу. Розпочнемо робити практичну вправу. Які висновки вклалися в вашу підсвідомість протягом життя? Перше. Чому вчили вас батьки? Обставина, подія. Як це впливає на вас зараз? Які висновки вклалися в вашу підсвідомість протягом життя? Друге. Які ваші перші відношення до тих чи інших подій? Обставина, подія. Як це впливає на вас зараз? Які висновки вклалися в вашу підсвідомість протягом життя? Третє. Результати комунікації з людьми певних оточень. Обставина, подія. Як це впливає на вас зараз? Які висновки вклалися в вашу підсвідомість протягом життя? Четверте. З того, що ви навчились в навчальних закладах. Обставина, подія. Як це впливає на вас зараз? Які висновки вклалися в вашу підсвідомість протягом життя? П'яте. З вашого життєвого досвіду пізнання світу. Обставина, подія. Як це впливає на вас зараз? Які висновки вклалися в вашу підсвідомість протягом життя? Шосте. З вашого аналізу подій, що відбулися, обставина, подія. Як це впливає на вас зараз? Які висновки вклалися в вашу підсвідомість протягом життя? Сьоме. З ваших мрій, фантазій, сновидінь і марень. Обставина, подія. Як це впливає на вас зараз? Які висновки вклалися в вашу підсвідомість протягом життя? Восьме. Важливо станом на сьогоднішній час зробити окремий кінцевий висновок, в якому зазначити необхідні оточення для життя. Опісля або контактувати з потрібним оточенням, або від наявних оточень попросити потрібне вам. Заповніть форму потрібних вам оточень. Оточення, хто впливатиме, які вони, від них я отримаю. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться з ним в месенджерах зі знайомими і разом зробимо наше оточення свідомих і впевнених людей. І будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 15 вправ з теми «Підсвідомість». Вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість. Практикум» та ставайте свідоміше і впевненіше.
Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити вибір вашого варіанту зміни підсвідомості. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.